Доброго ранку, ви дивитеся «Ранок по-київськи» на телеканалі «Київ». Ми йдемо далі нашим ефіром. Напевно, не існує більш небезпечної та відповідальної професії, ніж професія пожежного. Цю професію обіймають непрості люди, люди з великою силою волі, люди, які здатні пожертвувати своїм життям заради життя ближніх. Для того, аби мати можливість безстрашно рятувати життя, вогнеборці мають перебувати в ідеальній фізичній формі. І сьогодні вони готові показати свою майстерність на міжнародних змаганнях, що проходять сьогодні у Києві. Більше деталей рознає наш журналіст Валік Мельничук. Валік, де ти зараз знаходишся? Скільки команд бере участь у змаганнях пожежників і які завдання будуть виконувати рятівники? Добрий ранок, іще раз студія. Добрий ранок усім, хто прокидається разом з нами. А я наразі перебуваю на Контрактовій площі, де вже ось-ось скоро розпочнуться перші в Києві, в Україні міжнародні змагання пожежників. А детальніше, скільки команд буде представлено на змаганнях та що, власне, робитимуть наші рятувальники, нам розкаже речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві Світлана Водолага. Пані Світлана, вам слово. Доброго раночку. Я хочу зазначити, що сьогодні твориться історія. Завдяки підтримки Київської міської державної адміністрації, Державної служби з надзвичайних ситуацій, сьогодні вперше в Україні проходитимуть змагання «Найсильніший пожежний рятувальник». Такі всеукраїнські змагання, вони ніколи не проводилися, вони є міжнародними. І сподіваюся, вони все ж таки, ми починаємо цей старт, і все ж таки в Україні вони приживуться, і дійсно вони стануть і для України міжнародними. Сьогодні ми всіх запрошуємо сюди відвідати, тому що будуть змагатися дійсно це рятувальники, це не спортсмени, це ті хлопці, які кожного дня ризикують власним життям і рятують життя інших людей. Братимуть сьогодні участь 16 команд, не всі області зголосилися взяти участь, але тим не менш найбільша частина нашої країни все ж таки зібралася сьогодні і будуть показувати, на що здатні наші рятувальники. Також, що цікаво, що сьогодні братимуть участь 5 дівчат, хоча у нас немає дівчат в службі, які би працювали пожежними рятувальниками, проте сьогодні вони будуть змагатися як справжні рятувальники на рівні з нашими хлопцями. Тому хочеться побажати нашим усім учасникам лише перемоги. А усіх киян, гостей столиці ми сьогодні запрошуємо на це дійство, тому що окрім того, що вони зможуть дійсно спостерігати за тим, що роблять наші рятувальники, також хто прийде з діточками, самі діточки зможуть попробувати себе в ролі рятувальників, тому що буде встановлена дитяча така міні-площадка на шкаль цієї. І діточки зможуть випробувати себе. Ну і, звичайно ж, отримати невеличкий подарунок. І ми сподіваємося, що, можливо, діти, хто спробують себе в ролі рятувальника, можливо, це дасть поштовх. В майбутньому вони прийдуть до нас, захоплюються нашою справою і прийдуть до нас у наші лави. Ще ж дякую, пані Світлана. А я нагадую, що наразі перебуваю на Контрактовій площі, де вже сьогодні вперше в Україні відбудуться міжнародні змагання пожежних рятувальників. Студія. Дякуємо тобі, Валік. Нагадаю, з нами був Валентин Мельничук, який розповідав про змагання пожежників, що стартувало у Києві, нагадаю, на Контрактовій площі.